В Ужгороді оголосили переможців серед авторів малої прози – премії імені Івана Чандея. Понад 270 творів з усієї України опрацювали члени журі. Із усіх робіт обирали кращі, розповідають, було непросто. Вони зрозуміли, що є 6 робіт, які просто відірвалися від усіх інших. І, звичайно, що нам, як організаторам, просто довелося вирішити, скільки буде третіх, скільки буде других. У нас ще були такі сонячні промені, які припали до душі якомусь конкретному члену журі. І це народилися почесні відзнаки конкурсу. Найкращих визначали у 2 номінаціях – «Мала проза», «Твори новелли» та номінація «Чендеєзнавство». Організатори розповідають, цьогоріч географія конкурсу розширилася, до участі долучилась авторка з Іспанії. В цьому напрямку працюватимуть і надалі. Писали ж автори на різну тематику. З десяток оповідань про АТО, про сучасну війну, яка в нас відбувається. І мені здається, що це дуже показово і дуже добре, що ця тема не замовчується або не відкладається десь на потім. Дуже багато, певно, солдатів наших, які повертаються звідти з передової, і вони думають, як їх зустрінуть. І, можливо, в когось, можливо, навіть в багатьох з'являлись такі думки, що було б, якби мене не впізнали, як би відреагували мої рідні, близькі, всі, напевно, про це задумуються. І ось я спробувала стати на місце одного з таких солдатів. Цьогоріч захід пройшов вже вдруге. Основна ж мета конкурсу – підтримка молодих новелістів.